Бердичівське центральне відділення Приватбанку після модернізації знову відчинило свої двері для клієнтів. Можливість отримати будь-яку послугу всього за декілька хвилин, без довгих черг та простори приміщення без кабінетів – це якісно новий крок Приватбанку в сфері обслуговування. У мене кабінету немає і не буде, тому що я, як керівник, повинна бути відкрита і доступна. Люди повинні бачити, що ми не закриваємося в кабінетах, ми нічого не приховуємо. Ми відкриті, ми вирішимо всі проблеми, які можуть існувати. І ми завжди готові допомагати. В Бердичеві ми відкриваємо перше відділення Приватбанку після реконструкції в тому форматі, в якому працює, мабуть, не тільки вся Європа, працює весь світ. Немає ксероксів, немає крупногабаритної техніки. Сьогодні це відділення перше в Житомирській області, яке ми відкриваємо в такому форматі. Відділення здійснюватиме виключно планшетне обслуговування клієнтів, а кожен співробітник банку відтепер є універсальним банкіром, який надає клієнту будь-яку послугу безпосередньо. Дуже добре обслуговування, гарне. Уже багато років є клієнтом Приватбанку. Всі знищені бар'єри, які були між клієнтом і банком, тобто оцінюю як позитив, як щось нове. Керівництво Житомирського регіонального управління Приватбанку додає, окрім постійного оновлення відділень, уже починає працювати система, завдяки якій зовсім скоро приходити до банків потрібно буде лише для отримання карт та обміну валют. А все інше, навіть відкриття депозиту, клієнти Приватбанку зможуть здійснювати просто з дому через інтернет-мережу.